Англійська для кожного. Львів долатиме мовні бар'єри у парках, на площах та зонах відпочинку. Уже з наступного року інститут міста навчатиме іноземної мови кожного охочого абсолютно безкоштовно. А для транспортних перевізників, працівників закладів культури, державних установ, лікарів, аптекарів проведуть спеціалізовані курси, підвищуючи їх рівень знань. Наразі до проекту залучають волонтерів та викладачів. Обіцяють, що майстер-класи проведуть гості з-за кордону. Така програма запозичена з Китаю. У Пекіні на площах збирали сотні людей, і тренер у гучномовець вигукував найбільш вживані слова. Щоправда, у нашому місті львів'ян заохочуватимуть навчатися атракціями та флешмобами, або ж просто звертатимуться до перехожих англійською. Ми плануємо запустити конкурс творчий, може літературний, есе, наприклад, чому на англійську мову, чому варто відвідати Львів. Може, хтось напише якісь гарні стихи англійської мови. Ось ще, звичайно, будуть самі програми навчання. Ми хочемо зробити це таке, ну, може, якесь таке шоу. Може, для дітей буде щось окреме, для дорослих щось окреме.